разом це все, на ваш погляд, свідчить, що могли бути вражені, зокрема, установки протиповітряної оборони там під час останньої бавовни? Ну, важко сказати, що конкретно було вражено. Тобто, по характеру вибухів це наразі тяжко сказати, але однозначно, що ураження відбулося, і це однозначно це об'єкти окупантів. Тобто, там могли бути і склади із боєприпасами, і з паливно-мастильними матеріалами, так само і влучання, і загоряння в одне із приміщень, власне кажучи, цієї військової частини. Але, звісно ж, що першочерговими об'єктами для нас є, звичайно, засоби протиповітряної оборони окупантів. Uh-huh. І те, що вони знаходяться там, в цьому районі, тобто тут не, ну, немає жодного сумніву. І неодноразові свідчення якраз місцевих мешканців про переміщення і розгортання цих uh-huh. комплексів. Працювання також, це все відбувалося саме в цьому районі. Наскільки було можливо вразити там один чи їх, ну це покаже, ми побачимо, я думаю, найближчим часом по підтвердженням, але вже очевидно, що окупанти намагаються приховати ці враження. Вони говорять про те, що кілька десятків безпілотних літальних апаратів було збито ще на підходи, але зрозуміло, що от збиття в небі, ну не однозначно не дають таких вибухів. Тому окупанти приховують, вони намагаються це, вони розраховують, що їм вдасться приховати власне об'єкти, які були вражені. І тому по цьому ми можемо скласти вже своє враження про те, що, що так дійсно було влучання по якомусь цінному об'єкту для окупантів. Ну, знаєте, оця історія, зокрема, із фото. Фото не нинішніми, а трішки ранішими. З'являються вони у мережі. Я про це згадував, що там, не знаю, туристи в пляжних костюмах, там чи там турист у пляжному костюмі фотографуються на тлі величезних машин, ось цих, власне, установок, які везуть, з яких можна і зробити висновок, що це С-300, С-400, принаймні ось такого плану ця російська техніка. Урок, ну, всім, і в Україні так само. Слава Богу, зараз уже не викладають місця влучань так швидко, як це було, ну, траплялося раніше. Але от він урок, що не варто цього робити, бо навіть цей задній слід, уже, здавалось би, місяці, можливо, минуле, але навіть тепер це може бути таким опосередкованим підтвердженням і підказкою українським збройним силам, але хай таких підказок буде більше. Так, ми ними користаємося. А от стратегічно, пане Сергію, ви кажете, в першу чергу наші цілі є саме протиповітряна оборона. Тобто першочергово навіть порівняно із якимись іншими базами, де зберігається боєкомплект або де зберігається пальне. Чому? Так, тому що позбавити окупанта очей в небі – це завдання, ну, такого підготовчого етапу будь-якої наступальної операції. Спочатку протиповітряна оборона, потім, відповідно, що можна знищення їхньої авіації, ну, і потім вже можна говорити про морську або сухопутну компоненту. Тому, звісно ж, в районі Євпаторії, це, якщо ми подивимося географічно по карті, це просування на південь, це південно-західна частина саме Кримського півострова. І тому логічно є припустити, що так, ми поступово долаємо ось цю ешелоновану систему ППО противника. Тобто бачили з 23 серпня це знищення їхнього передового власне комплексу ЗРК «Тріумф» С-400. Потім, на Тарханкуті, цього... ви це маєте на увазі, так? От там от на Тарханкуті цей комплекс. Саме так, на Тарханкуті. Угу. Так, це там було розташовано, там, ну, власне, 200-250 кілометрів, це зона ураження, тобто зона покриття цього комплексу, тому, безперечно, там і РЛС також, радіолокаційна система також стояла, вона була уражена. Після цього було знешкоджено обладнання, розташоване на бурових платформах, так званих вишках Бойка, які дозволяло, ну, зокрема, цей комплекс НЕВА, це те, що було показано, дозволяло, власне,
здійснювати стеження за всією північно-західною акваторією Чорного моря. І після цього бачимо, що ці успішні прильоти по Севастополю, тобто, власне кажучи, російська система ППО не змогла відреагувати в повній мірі, тобто там були все ж таки випущені протиракети, але все одно не справляється. Була перевантажена російська система протиракетної оборони. І ось зараз в районі Євпаторії, звичайно ж, там є дійсно є ці системи ЗРК, є їхні системи РЛС, і я думаю, що вони і були першочерговими цілями. Тоді, як підсумок своєрідний, просто така риска саме в цій темі, пане Сергію, можна стверджувати, що ось Тарханкут, Уютне, Вишки Бойка, що це все дійсно сильно ослаблює протиповітряну оборону ворога, що ми почуємо не тільки у звітах Генштабу, що щось ушкоджено, ми зрозуміємо це із того, що українські безпілотники або ракети будуть долітати до своїх цілей активніше. Правильно я розумію ситуацію? Абсолютно правильно, і я хотів би тільки наголосити, що от цієї ночі вже безпосередньо, тобто тут одразу після цієї операції по вишкам Бойко, ми бачимо настільки успішні прильоти, коли їхня найзахищеніша база, я нагадаю, що от Крим – це така тотальна російська військова база, повністю захищена, а Севастополь – це ніби серце цієї бази. І от нарешті можна було застосувати якраз ось наші ракети, як натякає командувач повітряних сил Storm Shadow, що нарешті можна застосувати і по Севастополю, по цим об'єктам. Тому однозначно це стало можливим лише після отаких підготовчих робіт і по вибиттю очей чи вух ворога. І тому, звісно ж, будь-які засоби ППО, де б вони не знаходились в Криму, вони стають першочерговою ціллю для того, щоб пізніше можна було наносити удари і такими ракетами, як Storm Shadow, і, звичайно ж... Пане Сергію, а ось...